Основою аграрного устрою України повинно бути фермерське господарство. Не латифундії, не транснаціональні корпорації, а фермери. Вся державна політика. Саме тому ми запропонували зміни до Конституції, щоб всю державну політику побудувати на відродження класу фермерства в селі, який знищили, коли загнали, куркулів називали, познищували голодомором. Я хочу відновити сьогодні в Україні фермерів, щоб вони годували себе, свою сім'ю, українську націю і півсвіту годували. Щодо участі держави. Якщо людина хоче продати землю, державний земельний банк, продавайте землю, потім земельний банк виставляє на аукціон право оренди земельної ділянки, доходи йдуть до бюджету, людина орендує, заробляє, обробляє землю. Продаж землі іноземцям заборонити. Українські фермери не можуть купити землю сьогодні. Тому спочатку треба фермерам стати на ноги, щоб у них були гроші, щоб у них були доступні кредити, обігові кошти. І тільки потім ми можемо говорити про те, щоб продавати землю нашим людям. Сьогодні, коли в людей немає грошей, коли в людей немає можливості заробляти, коли вони не можуть звести кінці з кінцями. Хто купить ту землю? Іноземці, які беруть під 1% кредити, куплять землю і все. Де будуть українські селяни? Батраками, в резервація. Я бачу кращу долю для нашого села. Розвиток, переробка, відновлення тваринництва. Проблема в Україні, одна глобальна проблема. Багато свиней при владі, і внаслідок цього мало поросят у селі. Політика Ляшка буде протилежною. Менше свиней при владі і більше поросят у селі.